Друзья, всем привет! Сегодня решил записать такое видео, чуть-чуть познавательное, может, для когось. Бачив в Фейсбуке, в группе мотоблоки и мини-трактори фотку. Там, где до такого дизельного мотоблока сделан электронный термометр. Была фотография обычно прикреплена. И куча комментариев, а як, покажіть, як його зробити, як там що. Воно реально елементарно просто. Рішив зняти сьогодні відео таке, показати, як у мене зроблено. І, в принципі, я бачу дуже багатьох людей так само зроблено. Зараз покажу, як я це зробив. Два роки назад я це зробив. Є теж куча там всяких разів. Кожен робить по-своєму, там є хтось відключає там. Робить кучу там проводки, там всяких виключателів. Тобто, коли робив ключа, коли робив ключа. Я зробив абсолютно елементарно. Заказав на Аліекспрес. Зараз покажу цей електротермометр. Ніяких виключателів я не став. У мене він робить круглий год. Зимою мотоблок стоїть під навісом, він робить. За два года у меня не села батарейка, хотя там сделано на две батарейки туда отдел. Одну я вставил, два года у меня робит. То есть надо выключать, включать. Ну, таке. В общем, сейчас покажу, как это у меня сделано. Дуже элементарно просто сделано. Просто элементарно. Сейчас покажу, может буде комусь полезно. То есть побачить и сделать тоже так само или что-то по-своему. Итак, более детально покажу цей датчик. Ось такий цей датчик. Зроблений до нього такий корпус, ну так, із балончика, з-під краски вирізав такий козирьочок, щоб сонце видно було по сонцю. Проведений проводок в рульової колонки, тут є заводське отверстие, прямо в рульову колонку я запустив проводок ось білий. Зараз більш детально покажу ближче. Заведений проводок в рульову колонку, ось виходять провода. Ну тут ще має провода із сигнала, я сигнал зробив. На виключатель і підходять до радіатора. Тут з рульової колонки виходить, це він білий, під защиту радіатора. І тут ось під пробкою є, ну, хто ставить сюди розширительний, там із бачок невеликий жигульовський із сцеплення, хто не ставить, ну пара одна трубка, сюди продіти цей проводок і в цій трубці. Ось, узілок, щоб не вискакувало. Все так просто. Датчик. Він ось з самої верхньої частини. Тут ось десоти, вода. Отак сюди вставляється. І лежить, і показує все правильно. Так, що як, так, як верхня точка. Сама більша температура, можна орієнтуватися. Дуже все просто. Бо, вроді так елементарно, ну, подивив, скільки виписують там. Як? Покажіть, куди, що, до чого. Дуже все елементарно, просто ось проведено.